Ковзання Рі на старт. Сьогодні у Львові відкриють головну льодову арену. На площі ринок вже традиційно встановили ковзанку. Розміри цьогорічної ковзанки не змінились, так само як і ціни. Покататись на ковзанах у центрі міста можна буде за ті ж гроші, що й минулоріч. Льодове покриття прикрашає яскравий логотип Львова, а по периметру ковзанку освітлюватимуть білі кулі. Запрацює ковзанка о 1 годині дня. Жодних урочистостей не планують. Яскравим театральним дійством на льоду львів'ян тішитимуть вже в грудні, на День Святого Миколая. Проте можливості поковзатись на головній льодовій арені мешканці чекають з нетерпінням. Дуже хочеться покататися, ну, десь п'ятницю, наприклад. Думаємо, що випаде перший сніг. Можна ввечері прийти і побути в стародавній частині Львова і покататися зразу. Працюватиме ковзанка на площі ринок до березня.